І російське військове командування передбачало вторгнення України в Курську область і розробляло плани щодо його запобігання протягом кількох місяців. Про це свідчать захоплені документи МВД, ФСБ і армії РФ, бійцям ЗСУ, яким поділилися з журналістами The Guardian. Найбільш ранні записи датовані кінцем 2023 року, а найстаріші всього, найостанніше, перепрошую, всього 6 тижнями до того, як ЗСУ почали наступ на Курщину 6 серпня. Переважно зазначили у виданні це документи з підрозділів 488-го гвардійського мотострілецького полку РФ. Зокрема, в одному з документів міститься скарга, що у частинах некомплект бійців 70%. Вони складаються з резервістів, які мають низький моральний дух. І водночас, принаймні, до кінця року ЗСУ будуть залишатися на Курщині. Про це повідомив військовий експерт Павло Нарожний. Він оголосив, що наразі немає якихось ознак того, що окупанти витісняють сили оборони. Крім того, немає і темпів просування в українських військових на цьому напрямку, як було раніше. По суті, підкреслив аналітик ЗСУ, стоять на одних і тих самих рубежах. Зараз же задача полягає в тому, щоб знищити угруповання РФ, яке перебуває в Лужківському районі. Сухопутні війська заборонили мобілізацію обмежено придатних до 25 років. Про це повідомив нардеп Олексій Гончаренко. Зокрема, у ЗСУ видали спеціальну директиву.